виписує за день 200 штрафів та отримує 2000 прокльонів. У рівненських маршрутках лотерея. Зітри захисне покриття на бокових вікнах і дізнаєшся, де ти. Так на тему дорожнього травматизму жартує команда «Радивилівські перці». З-поміж 14 охочих до фіналу КВН «Юїр» вони прорвались разом іще чотирма – зі Здолбунова, Рівного, Березного та Кузнецовська. Фіналісти хочуть здивувати журі вдалими жартами та гарним настроєм. Підготовились, багато репетицій дуже було, так само як до цього разу ми готувалися до цього виступу. Дуже багато репетицій. Тренувалися і, думаю, досягли якогось успіху для себе. Надіч, там в тебе на столі шоколадка лежала. Так можна я її вже з'їла? Можна! Зі сцени більшість жартів про дорогу, її вартових та пішоходів. Складна ситуація з дитячим травматизмом на Рівненщині, кажуть організатори, зобов'язує КВНівців жартувати на серйозні теми. Перш за все і основне – це пропаганда дотримання правил дорожнього руху. Дотримання, виконання, які наслідки бувають від недотримання правил дорожнього руху. І ще одне – обов'язкове підняття іміджу працівника міліції. Оце основне. Ну і плюс жарти. Найкраще, на думку журі, жартували інші діти із Рівного. Тож уже на початку квітня вони вирушать на Волинь, де між командами КВН з усіх областей виборюватимуть право поїхати на всеукраїнський конкурс до Артека. Оля Міхньова, Артем Лаговський. Новини Рівного.